ліки потрібні населенню в сільській місцевості. Це є надзвичайно важливо. І якщо ми подивимося по суб'єктам господарювання, то в нас там понад 130 суб'єктів господарювання, але лише задіяні до програми 68 суб'єктів господарювання. Тобто є резерв, який треба збільшувати, і це стоїть завдання перед органами влади. Надзвичайно є важливо під час війни і те, що відбувається, стреси і все інше, це питання реабілітації, бо ми реабілітацію бачимо з одної площини, і тут надзвичайно великі прориви, які відбулися. І навіть ті колеги, які спочатку говорили, що ми цього не усилимо, далі є проблеми підготовки кадрів, все це нове, але треба рухатися, і ми повинні робити все це на доказовій медицині, ну і про це думати. Є питання ті, які ми говоримо, і питання доступності медицини, да? Ну, ми говоримо доступність медицини якої? Ми повинні говорити про доступність медицини, яка відповідала стандартам якості надання допомоги. Про це ми повинні говорити. Ми про це повинні говорити про маршрут пацієнта. Тобто ми повинні це ефективно розуміти і відпрацьовувати. І ми зараз попередні тільки що говорили про це. Це є надзвичайно важливо. І щоб ми всі розуміли, я думаю, що те, що ми сьогодні говорили з головами, власниками, треба вкладати певні ресурси і треба дбати про те, щоб кадровий потенціал і все інше. Тому я надіюся, що це дуже плідна така робота. І якби ми не хотіли, є замовник послуг, є той, хто виконує.